Добрий вечір, шановні друзі. Триває 28-й міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти». Сьогодні на нас з вами чекає дійсно контрастна програма, яка майже повністю буде підпорядкована магічному числу 3. Три блискучі львівські музиканти на цій сцені, три видатні українські композитори, які визначили шляхи розвитку історії української музики останнього століття, три дуже різні твори, які разом складуть цілісну картину розвитку української камерної музики 20-го та 21-го століття. Сьогодні ми з вами пройдемо шляхами розвитку жанру українського фортепіанного тріо. І для того, щоб розпочати нашу музичну подорож, ми маємо подумки перенестися більше ніж на 100 років назад, у 1910 рік, коли планета Земля ще не знала жодної зі світових воєн, і коли юний Василь Барвінський, студіюючи у Празі композицію, написав своє перше фортепіанне тріо. Василь Барвінський. Тріо для фортепіано, скрипки та віолончелі «Ля мінор» у трьох частинах. На сцені Назарій Пилатюк – скрипка, Оксана Лytvynenko – віолончель та Myroslav Dragan – фортепіано.
Thank you.
Thank you.
Фортепіанне тріо Василя Барвінського, яке ви щойно почули, було створене дійсно дуже молодим композитором. Тоді йому було лише 22 роки. Але тим не менш, це цілком зрілий твір, у якому поєдналася класична форма, романтичний зміст та любов Барвінського до українського мелосу. У цій музиці ви могли почути і інтонації гуцульського фольклору, і сентиментальність української пісні, і навіть танцювальні мотиви. Наступний твір за принципом контрасту знову перенесе нас у сьогодення. Для вас прозвучить тріо маестро Мирослава Скорика, написане у 2015 році та присвячене відомому канадському колективу Gryphon Trio. Ця музика, яка насправді вкрай рідко звучить у Львові, є справжньою енциклопедією індивідуального композиторського стилю, особистого характеру та життя Мирослава Скорика. Є у ній і драматизм, є у ній і духовність, є у ній і іронія, яка допомагає пережити важкі часи. Мирослав Скорик. Тріо. Присвята Gryphon Trio. У трьох частинах. На сцені Назарій Пилатюк, Оксана Литвиненко та Мирослав Драган. Thank you.
Thank you.
Під час нашої сьогоднішньої мандрівки шляхами українського фортепіанного тріо ми з вами побували і на самому світанку ХХ століття, і у сьогоденні. Завершити ж наш концерт ми б хотіли твором тієї доби, яка у зв'язку із сьогоднішніми подіями згадується дуже часто, твором часів Другої світової війни. Друга світова війна стала особистою трагедією для мільйонів людей, у тому числі і для українського композитора Бориса Льотошинського. 80 років тому Борис Льотошинський переживав ті ж емоції, які сьогодні переживає майже кожен українець. Він тікав від війни, він став вимушеним переселенцем, він був змушений працювати і творити у таких умовах, коли не можна бути впевненим навіть у своєму завтра. У минулий фестивальний день ми з вами мали щастя послухати фортепіанну транскрипцію поствоєнного твору Бориса Льотошинського, його третьої симфонії, яка стала певною рефлексією на військові події. Сьогодні ж для вас прозвучить твір, написаний безпосередньо в часи Другої світової війни. Друге фортепіанне тріо Бориса Льотошинського було написано рівно 80 років тому, у 1942 році, на третій рік Другої світової війни. В цей час композитор перебував у вимушеній евакуації за 1000 кілометрів від рідного дому у Саратові, куди його вивезли разом із Київською консерваторією. Композитор дуже сумував за батьківщиною і майже у всіх творах того часу, попри їх драматизм, попри їх інтонаційну складність, раз у раз зринають інтонації українського мелосу. Друге фортепіанне тріо Бориса Льотошинського сповнене віри, сповнене героїзму. А ще воно дарує кожному слухачу відчуття чогось рідного та сокровенного, чогось, що залишається з нами, якби далеко від рідного дому ми не були, чогось, що ми називаємо батьківщиною. Борис Льотошинський, друге фортепіанне тріо у 4 частинах. На сцені Назарій Пилатюк, Оксана Литвиненко та Мирослав Драган.